У Дніпровській єпархії Православної церкви України сьогодні зібралися ті, хто щодня працює заради нашої спільної перемоги. Більш детально розповість моя колега Маргарита Сопільняк. На території Дніпровської єпархії Православної церкви України зібрались актори Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка. Всередині храму Божої Матері несподівана радість, настоятель єпархії Владика Симеон благословив акторів на 105-й театральний сезон. Разом із ним вони помолилися за Україну та за наших воїнів. Більше 60 працівників Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка отримали медалі за жертовність та любов до України. Насамперед, велика подія дійсно в нашій Дніпропетровській єпархії. І сьогодні ми зібралися в єпархіальному управлінні на території несподіваної радості Божої. І чому ми, власне, зібралися? Для того, щоб подякувати людям, ми як духовенство, абсолютно від всіх вірян Української церкви, тобто від всіх громадян наших, хотіли подякувати людям театру, а це, власне, нашому національному драматичному музичному театру Шевченка національному, і безпосередньо подякувати Оксані Іванівні Петровській, всьому колективу. І я запропонував, щоб до дня великого свята, ми напередодні великих ще церковних подій, хотіли відзначити і подякувати людям, що вони кожний Божий день сьогодні оберігають українську державність. Ви скажете, яким чином вони оберігають? Виступають, їздять на передову, волонтерять. Тому що я тоді приходив туди, коли було дуже складно взагалі в Дніпрі, в перші дні війни. Вони в перші дні війни залишили сцену, почали монтувати сітки, почали робити, допомагати воїнам, кормити. Тобто стільки було соціальних програм у них, що до театру вони повернулися згодом. Коли повернулися, ті вистави були скрізь, на передовій. Я сам супроводжував декілька разів такі поїздки. Мені доповідають капілани, що владика, ми їздимо з театром там, там, там. І ви знаєте, що у воїнів особливий дух, коли вони чують, вистава налаштовує на перемогу, вистава налаштовує на життя. Я, власне, сьогодні хотів вкотре подякувати нашому театру, національному українському театру, який несе український дух, українську самобутність, як дніпрян. І людям, які сьогодні, це ж подивіться, більше все ж таки жіночий колектив, в більшості, які не втекли нікуди. Вони сьогодні не в Італії, ні в Іспанії, а вони сьогодні тут. Вони є матерями, вони в когось з них воює сини, в когось з них брат пішов на фронт. Але вони сьогодні своєю творчою увагою укріпляють українську харизму, українське самобуття, самобуття, власне, тут у Дніпрі. Я ще раз хочу подякувати і Оксані Іванівні, як директору, тому що вона їх всіх збирає, всіх їх підбадьорює, укріпляє у вірі. Все буде перемога і все буде Україна. А театр нам показує, що ця перемога, дай Бог, не за грами. І береже Бог всіх нас на многі благі літа. І ми відзначили відзнаками предстоятелі. Оксана Іванівна відзначила особливою церковною відзнакою до дня візиту в Україну, до 300-річчя, до 300-річчя державності Вселенського патріарха Варфоломія відзнакою, а наших провідних акторів відзнаками за любов та жертовність до України. Я вважаю, що їхня сьогодні любов і їхня жертовність – це фундамент нашого сьогодення. І береже нас Бог на многі літа. Солдати чи наші добровольці пішли захищати нас. Ми вирішили зробити такий волонтерський рух. У театрі організували волонтерський штаб. Плели сітки, робили кікімори. Наші цеха пошивка працювали над тим, щоб допомогти лікарням, до шпиталю. Шили труси, футболи, спортивні костюми. Наші актриси робили тампони для реанімаційних. Навіть вареники наші актриси ліпили, передавали туди на передову, які і до цього часу також працюємо ми волонтерами, і їздимо, і допомагаємо, і збираємо речі, і допомагаємо і дитячому будинку, допомагаємо і переселенцям, допомагаємо, передаємо продукти,
і закупаємо, і привозять інші волонтери нам. От, і ми працюємо на цій ниві допомоги, і всі разом рухаємось до нашої перемоги. Починаючи з 2014 року і під час широкомасштабного нападу Росії на Україну, актори та керівництво Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка влаштовують вистави для військових та передають необхідну гуманітарну допомогу. Супільня Маргарита, Андрій Лисенко. Новини Д1.